Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Новообраний президент Володимир Зеленський урочисто вступив на посаду і одразу ж заявив про розпуск парламенту. Церемонія інавгурації відбулася у будівлі Верховної Ради. Приїхали попередні президенти, а також іноземні делегації, близько 60 представників інших держав, серед них і 5 президентів. Як усе було і що сказав Володимир Зеленський у своїй промові, розкаже мій київський колега. З 8 ранку під будівлею Верховної Ради збираються люди. Дуже цікаво подивитися на інавгурацію новообраного президента, оскільки він декламує, що він не система, що він не такий, як усі, на відомих людей, які приїдуть подивитися та привітати нашого президента. Там перевіряють на те, що ми нічого з собою поганого не приносимо, водички не можна, нічого не можна. О 10-й офіційна частина. Новообраний президент Володимир Зеленський іде в парламент Маріїнським парком. Голова Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним президентом України оголошую відкритим. Новообраний президент разом із парламентарями співає гімн. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук зачитує протокол результатів виборів президента. За підсумками повторного голосування з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року, обраним президентом України є Зеленський Володимир Олександрович. Новообраний президент присягає на вірність українському народові. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Зеленський займає президентське місце. Посвідчення президента йому вручають за трибуною і передають інші атрибути керівника держави. Прошу вручити знак президента України. Новий президент виступає з промовою. Кожен з нас президент. Не 73%, які за мене голосували, а всі 100% українців. Це не моя, це наша спільна перемога. І кожен з нас присягнув на вірність Україні. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. Я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Додає, не хоче, щоб його портрет висів у кабінетах чиновників. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол. Повісьте туди фотографії своїх дітей. І перед кожним рішенням дивіться їм в очі. У перший робочий день тижня Володимир Зеленський просить поставити на голосування кілька законопроєктів. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. Просить звільнити високопосадовців. Я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, генерального прокурора України, міністра оборони України. І розпускає Раду. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Після президентської промови голова парламенту закриває засідання. Урочисте засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Було весело. Дякую президенту України. Новий президент іде в Маріїнський парк, на ганку знайомиться з керівниками силових відомств та армії. Опісля відбувається церемонія підняття державного прапора. Сергій Гільді, новини на Першому.
Допоки не з'явиться текст указу про розпуск парламенту, це тільки заява новообраного президента. Згідно із Конституцією, в указі мають бути і зазначені причини такого рішення. Про це повідомив народний депутат, заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець. Указу говорити про те, які саме підстави Володимир Зеленський вважає, що набули, дали йому можливість говорити про достроковий розпуск парламенту, ми дізнаємося після тексту. Тому давайте до тексту, там немає на сьогодні що коментувати. Є політична воля, озвучена під час промови після інавгурації. Міністр оборони України Степан Полторак подав у відставку. Також голова Служби безпеки України Василь Грицак заявив, що він, його заступники та члени команди подадуть на розгляд новообраному президенту Володимиру Зеленському рапорти про своє звільнення. Відповідна заява опублікована на сайті відомства. Зазначимо, що Володимир Зеленський під час промови у парламенті закликав звільнити глав Міністерства оборони, Генеральної прокуратури та СБУ. До цього в Україні провели 6 інавгурацій для попередніх 5 президентів. Спочатку урочистості проводили без президентських клейнодів, зокрема й без булави. Як усе було і чим різнилися церемонії інавгурації попередніх президентів, розкаже моя київська колега. Урочисто присягаю народові України. Це відео інавгурації першого президента Леоніда Кравчука. Для нього депутати і придумали саму церемонію 1991-го. Відтоді пішла традиція присягати на Пересопницькому Євангелії одному з першодруків України. Це відео з першої інавгурації Леоніда Кучми 1994-го. Тоді він виголошував присягу, тримаючи руку на Пересопницькому Євангелії і не тримаючи на Конституції, як попередник. Урочисто присягаю народові України. Тоді ще не було президентських клейнодів, їх виготовили 99-го за 2 тижні, коли Кучма присягав як президент вдруге. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Церемонію тоді провели в Палаці Україна та вперше вручили українському президентові булаву. Урочисто присягаю на вірність Україні. Це кадри з інавгурації третього президента Віктора Ющенка. Вона тривала 2 години, а після він вийшов до людей на Майдан. А це на інавгурацію йде 4-й, колишній президент України Віктор Янукович. Перед ним зачиняються двері до парламенту. Потім, замість того, щоб покласти посвідчення президента на спеціальну подушку, де воно має лежати, Янукович ховає його до кишені. Закінчують інавгурацію державним гімном, і тут виявляється, що новообраний президент Віктор Янукович не знає слів. За 4 роки потому до парламенту на інавгурацію йде 5-й президент Петро Порошенко. Його зустрічають солдати почесної варти. Один з них мліє, коли Порошенко проходить поруч. Урочисте засідання з нагоди інавгурації президента тривало менш як годину. Роксолана Бучай, новини на Першому. Нетверезого водія, у якого у 18 разів перевищувала норма дозволеного алкоголю в крові, вчора зупинили патрульні. Як повідомляють у прес-службі управління патрульної поліції Чернівецької області, чоловік керував автомобілем, у якого у темну пору доби не працювало ближнє світло фар. Під час спілкування правоохоронці виявили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотесту Драгер. Результат позитивний – 3,56 проміле, що майже у 18 разів перевищує норму дозволеного. На водія винесено постанову. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на Буковина. Дочекайтесь.